перший міський конкурс юних піаністів, який собі містить три категорії. Учасники наші будуть приймати участь віком з 7 до 9 років, з 10 до 12, з 13 і старше років, всі дітки є учнями наших мистецьких шкіл. Всього налічуватиме конкурс 33 учасника в сольній номінації. І ще в нас є дві номінації: це ансамблеве виконання і номінація сольне виконання, тобто фортепіано у супроводі оркестру, де партії оркестру виконуватиме викладач на другому фортепіано.